Фермери збирають урожай незвичайної рослини. Це ефіопський банан, який також називають псевдобананом. За межами ефіопії про нього майже нічого не знають, але ця рослина основна їжа приблизно 20 мільйонів людей. Нове дослідження показало, що псевдобанан може стати відповіддю на брак продовольства і голоду в цьому світі. Науковці кажуть, що потенційно ним можна прогодувати понад 100 мільйонів людей. Псевдобанан справді незвичайна рослина, яку можна висаджувати будь-якої пори року. Урожай збирати теж будь-якої пори року. Вона багаторічна. Щороку стає дедалі більшою. Це означає, що фермери в разі потреби можуть її використовувати. На псевдобанані не ростуть якісь їстівні плоди. Це дикий родич звичного нам банана. Проте кожну частину цієї рослини можна вживати в їжу. Наприклад, корінь та основу розтирають до стану кашки і ферментують для випікання хліба. Псевдобанан уперше виявили в Ефіопії коло 7 тисяч років тому, хоча він росте і в інших країнах Східної Африки, їдять його лише тут. Вирощують його переважно жителі високогір'я. Обмежене поширення цієї рослини справжня загадка. Коли якийсь вид стає популярним і корисним, він швидко поширюється світом. Наприклад, банани. Вони з'явилися на південному сході Азії тисячі років тому. Тепер вони ростуть майже в кожній тропічній країні на землі. Чому те саме не сталося зі псевдобананом? Це одне з питань, на яке ми намагаємося знайти відповідь. Дослідники сподіваються, що псевдобанан може стати в пригоді там, де відбуваються кліматичні зміни, оскільки врожай можна збирати цілий рік, ця рослина допомагала б у період посухи чи аномальної спеки.